Святкування 16-ї річниці створення 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича відзначили як у Бердичеві, так і в Бахмуті на Донеччині. Так співпало, що 5 липня – то не тільки день народження Бердичівської арти, а й день визволення українських міст – Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, Бахмута. В заході взяли участь чимало почесних гостей, серед яких керівництво ООС, посли дружніх держав Польщі, Словаччини, Латвії та Естонії, офіцери оперативного командування «Північ», командири бригад Збройних сил України, представники влади. Делегацію із Бердичева, що приїхала відвідати та передати вітання від земляків, очолив перший заступник міського голови Роман Левицький. Прийміть найщиріші вітання славного міста Бердичева, міста, де народилась, стала на ноги і зараз воює на сході України 26-та артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Від імені міської ради виконавчого комітету, від всіх бердичевлян хочу привітати вас з 16-ю річницею Дня створення. Я переконаний, що прийде той час, коли ця війна закінчиться, і ви всі в повному складі повернетесь в домівку, додому. Подивившись сьогодні цей фільм, він мене сильно вражив. Я вже шкодую, що я не артилерист, але кожен повинен займатися своєю справою. І гасло «Прямо ціль» ворог неодноразово відчув на собі. 26-та артилерійська бригада пройшла великий, повний звитяги, перемог та важких випробувань шлях, зазначив у свою чергу командир Андраник Гаспарян. Я пишаюся тим, що служу в 26-й артилерійській бригаді. Сьогодні я хотів би привітати весь колектив 26-ї артилерійської бригади з днем народження, побажати всім міцного здоров'я, своєї української землі під ногами, виконувати завжди всі бойові завдання, які ставляться перед нами державою, командуванням, і повертатись після виконання завдань з високо піднятою головою, живими, неушкодженими в повному складі.